В Україну з офіційним візитом прибув державний секретар з питань оборони Великої Британії Майкл Феллон. Іноземну делегацію урочисто зустрічали у Міністерстві оборони. Глави оборонних відомств підписали спільну заяву з питань розвитку співробітництва в оборонній сфері. Під час нашої зустрічі ми обговорили питання, пов'язане з політичною підтримкою України і її прагненням захистити свою державу, побудувати демократичне суспільство. Крім того, ми визначили основними напрямки нашої співпраці на 17-18 рік і питання, пов'язане з розширенням нашої співпраці. В рамках операції «Орбітали» з залученням британських інструкторів підготовлено більше 3000 українських військовослужбовців. Майкл Феллон зазначив, що Велика Британія планує розширити допомогу в цьому напрямку. Ми плануємо розширити підготовку українських військовослужбовців та залучити всі види Збройних сил України. Програма підготовки буде продовжена до березня 2018 року. Майкл Феллон вручив відзнаку коледжу Королівських військово-повітряних сил «Крамвелл». Її отримав старший лейтенант Михайло Лещенко, який навчався на курсі базової офіцерської підготовки у Великій Британії. Почесною шаблею щорічно нагороджується найкращий іноземний курсант. Михайло Лещенко показав себе з найкращої сторони, став частиною навчальної групи та довів розуміння британського почуття гумору. Його природній стиль лідера в поєднанні з гарною військовою виправкою забезпечив сталі досягнення на всіх етапах курсу. Денис Гойко, Ірина Монастирська, Євген Роженюк, Військове телебачення.